14 жовтня відбулися змагання відкритої першості Смілянської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» з важкої атлетики. Варто зазначити, що в останні такі змагання відбулися 19 лютого 2022 року, за 5 днів до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В цьогорічних змаганнях взяли участь більшість спортсменів відділення важкої атлетики ДЮСШ «Олімп», які впевнено володіють мистецтвом підняття штанги. Також учасниками змагань були спортсмени ДЮСШ «Вікторія» з міста Черкаси, яких тренує вихованець Смілянської школи важкої атлетики Гречкосій Сергій. Серед гостей та глядачів були батьки молодих важкоатлетів та представники 5 поколінь важкоатлетичної спільноти міста Сміла на чолі з наставником Богачинським Романом Йосиповичем. Ця людина – жива легенда, адже він виховав цілу плеяду чемпіонів України, членів збірної команди України, десятки майстрів спорту СРСР, талановитих смілянських спортсменів. Справа в тім, що за весь час існування розвитку фізичної культури і спорту в нашому місті було підготовлено 3 заслужених тренери України. 2 вже не працюють. Це пов'язано з віком. А я вважаю, що дітям нашої ДЮСШ дуже повезло. Вас тренує заслужений тренер України Сергій Миколаївич Баєв. Виховуйте його поради. Тренуйте завзято, і ви досягнете успіхів, про які я говорив раніше. Серед вихованців Романа Богачинського є нині відомий у Смілі підприємець і меценат Віталій Лисенко, який системно підтримує важкоатлетику Сміли спортивною формою та спортивним інвентарем, або, як цього разу, подарунками та призами. До речі, цього року смілянська міська влада долучилася до придбання відділенню важкої атлетики інвентаря, що суттєво вплинуло на якість тренувань та результати спортсменів. У році дитячо-юнацька спортивна школа закупила на 250 тисяч спортивного інвентаря для важкої атлетики. От дані такі штанги. За підтримки міської влади та депутатського корпусу якраз ми в цьому році змогли це зробити. Тому бажаю вам дальших успіхів. На змаганнях відкритої першості молоді спортсмени покращили свої особисті досягнення та виконали нормативи спортивних розрядів.